Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівень не гірш, а інші, як бідні міньйони. Хто купляв долю собі за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки та суючі дні до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. «Ти все одно не візьмеш мене», сказала вона неохоче. «А може візьму? Ти собі затям», сказала вона суворо. «За мене потрібно платити життям, а я принесу тобі горе». «То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла як закон. І диво велике сталося. Минула ніч, і скінчився сон. А доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться? У мене жодних претензій нема до долі моєї обранниці».